Хмельничанин Юрій сьогодні забрав свій сертифікат про вакцинацію. Другу дозу щеплення отримав 9 серпня. Вакцинувався Pfizer-ом, задоволений всім і отримав сертифікат. Тепер можу вільно їхати за кордон. Завідувача амбулаторії номер 11 загальної практики сімейної медицини Ольга Пеленичко має 1400 активних декларацій, з яких, каже, близько сотні пацієнтів уже отримали сертифікати про вакцинацію. Першою дозою у мене вакциновано близько 30%, 35% пацієнтів. Відповідно, двома дозами незначно нижчий показник, тому що не всім прийшла пора ще другої дози, тобто в середньому десь 27-28%. За словами Ольги Пеленичко, термін дії свідоцтва про вакцинацію зараз 180 днів. Далі планується знову ревакцинація. Процедура отримання свідоцтва наступна. Якщо пацієнт отримав другу дозу, наприклад, сьогодні, в першій половині дня, він може одразу до мене звернутися, тому що це одразу вноситься в базу, і я можу одразу згенерувати це свідоцтво про вакцинацію. Ольга Пеленичко розповідає, що зазначено у самому свідоцтві. Свідоцтво, воно дублюється двома мовами – англійською та українською, відповідно до правил транслітерації. Також вказуються дані закордонного паспорта пацієнта, засвідчується підписом пацієнта або уповноваженої особи. Відповідно, вказуються дані про вакцини, серія, номер. Коли вони були введені, скріплюється моїм підписом, лікарем, який видав це свідоцтво. А також ми бачимо, тут в нас є термін дії, одразу система генерує тривалість. І, відповідно, залишається скріпити це гербовими печатками лікувального закладу і підписом головного лікаря. Не усі люди, які були щеплені двома дозами від COVID-19, роблять свідоцтво. В основному його отримують ті, хто планує виїхати за кордон, каже директорка Центру сімейної медицини номер 1 Валентина Гесаль. Додає, перед виїздом за кордон потрібно ознайомитися з вимогами відвідування країни. На жаль, не всі країни довіряють нашим міжнародним свідоцтвам про вакцинацію. Деякі країни, незважаючи на міжнародне свідоцтво про вакцинацію, вимагають, щоб був проведений і ПЛР-тест, тобто полімеразно-ланцюгова реакція, і до в'їзду, і по приїзді, чи, наприклад, швидкий тест. Отримати ковід-сертифікат можна буде і у застосунку «Дія», розповідає головна спеціалістка Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Світлана Лукаш. Електронна версія свідоцтва про вакцинацію знаходиться в стадії розробки. Всі, хто бажає чи долучитися і отримувати ковідний сертифікат в режимі тестування, можуть зареєструватися через портал «Дія». А надалі, коли завершиться успішно період випробування цих сертифікатів на міжнародному рівні, цей ковідний сертифікат можна буде отримати в свого сімейного лікаря. За словами заступниці директорки Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Тетяни Косовської, статистика щодо кількості отриманих сертифікатів про вакцинацію не ведеться. Валерія Ковальчук, Владислав Васильчук, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.